Зараз ми побачимо, як в посмішці Олесі розпливається обличчя, тому що з міста Хмельницький. Зелінський, Дмитро, зустрічайте! Добрий день! Дай Боже здоровечка! Так серйозно вийшов, такий гарний хлопець з гітарою. І... Привіт! Ну, як я тебе вчила? Дай Боже здоровечка, ви мої зозульки, дорогенькі. Добрий день, добрий день. Я не знав, що ти граєш на гітарі. Ні? Не знав. Я, знаєш, я якісь таланти свої потрошки людям дарую, по чуть-чуть. Я ще вмію жонглірувати гірями, представляєте? Серйозно? Ти їх привіз? Це потім, це на слідуючий сезон. Що ви, як ваші справи? Одразу видно, що людина веде мероприятие. Ну, конечно. Я відрізняюся від попередніх журі тим, що я просто... Рукою можу сидячи дотягнутись до сейфу, відкрити реально і видати гроші. Чому тоді я бігаю? Дмитро, да. Я так розумію, будуть пісні. Да. Ти готовий? Зала, ви мене будете підтримувати зазульки, так? Да? Давайте, почнемо. Давайте домовимося тільки так, хто не хлопає і не сміється, той москаль, добре? Так, ну що ж, почнемо з першої. Дівчина, яка не може знайти собі пацана. Я нормальна, красива, стройна баба. Розумні мозги прочитала. 83 книжки, знаю 4 мови. І можу сісти на шпагат. Але є одна біда. У мене є одна біда. У мене рижа і страшна, у мене рижа борода. Борода! Що ти так в кінці на мене дивився? Ні, я ще на ткача дивився. Чуть кошу, може. Лесечко. Дуже класно співаєш. Дякую, дякую, Дмитро. О, 2000 гривень вже є. Завдяки одній лише пісні. Чи підеш ти на 5? Да, звичайно. Поїхали. Друга хвилинка. Молодіжна. Ех, прийшов на свінгер-паті, а там... Де дівки? Одні романи. Хорошо. Наступна пісня. Красива жінка не за зелю, стоїть засмучена в метро. Дуже чекає, що в президенти знову полізе пан Петро. Леся, наступна пісня для тебе. Я не твій брат, ти не сестра моя, то може... Будеш своєю жінкою вже. Та я ж знаю, реально я їхав сюди, кажу, Каміла, це моя дружина, кажу, можна я отаку пісню для Леська? Так це можна! Люди кажуть, що щоб не свистіли, бо грошей не буде, ти посвистів і маєш 5000 гривень. Так, да, дякую. Чи є в тебе щось на 10000 гривень? Я думаю, що так, да, є на 10000. Ми тебе підтримуємо. І бажаємо успіху. Дякую. Хвилина для тебе. Наступна пісня дуже цікава. Бомж цілує тебе, бомж цілує. І на вушку шепочить тобі, що ти вчора прям навалився і лежиш п'яний на землі. Так, рухаємось далі. Ця історія була з дитинства, коли я спав в кімнаті своїй. Та розбудило щось жахливе, і чую, щось закричить. Мене будили дивні звуки, мені було ще мало літ. Коли зайшов в батьківську спальню, то кинуло мене у під. Там батько і мати, два тіла гарячих, товчуться, мов звірі. Щоб було тепло, і тут бачу батько, заходить до хати, а звір оказався. Сусід наш Павло.
я чекала прямо до останніх секунд. І ось вона. Встигне чи ні кінцівку? Встиг. Я навіть на час не дивлюсь, я кайфую разом з вами. Дякую вам, Зузулькіна. Дякую. 10 000 гривень. Ми тебе з цим вітаємо. Дуже класно ти підбираєш таймінг для пісень. Тобто ти розумів, що ця пісня плюс-мінус буде на 55-й секунді. Яка наступна? Довга, коротка? Довга, буде довга. Ти в ній впевнений? Так, звісно. Бажаємо успіху. Можливість виграти 20 тисяч гривень. Ми з моєю дівчиною захопилися травою і зробили ми цей туди-сюди. Лиш зробили по два рази, мало бути все нормально, але тут накрили нас мінти. Лиш вона сидітиме сама в каталажці із бомжами. От історія така, бо я біг дворами бистро, аж стерлися носки, а воно дурне оділо. Бо такі от каблуки, представляєте? Вот такі. Вот. Шпиляка. 41 секунда і 20 тисяч гривень. Дякую. Чи хочеш ти піти на головний приз нашого шоу? Ну, звичайно. Я ж тільки за цим прийшов. Тільки до кінця. Ти ж сказав, що ти просто кайфуєш. Тобі гроші не важливі. Я до кінця. Він просто кайфує від того, що заробляє гроші. Це різні справи. Ні, ну люди ж сміються, то ж як я уйду просто. У тебе дуже класні пісні, ну це правда. Дякую. Дмитро, да. А у тебе скільки пісень залишилось? Одна. І ти ставиш на кон з однією піснею йдеш? Да. Я бажаю тобі успіху. Дякую. Весь зал за тебе. Поїхали. Ви знаєте, що в країні гній не все так добре, і це нас дуже тішить. Там вже нічого майже немає, тому пісня про країну гній. Туалетний папірець закінчився, врешті його можна не шукати. Бункерний звіздюк тепер замислився, чим кацапам сраку підтирать. І скатертю, скатертю можна. 50 тисяч гривень! Що саме інтересне, так і є. Слава Богу, що я далі не доспів, бо там мав бути мрак. А ну, можна? Можна. Давай. Давай. Туалетний папірець закінчився, врешті його можна не шукати. Бункерний звіздюк тепер замислився, чим кацапам страху підтирай. І скатертю, скатертю можна ще шторою, можна ще віником, навіть патиком. Кожному москалю в це дуже віриться, бо по зомбоящику сказав це Соловйов. Дякую! Браво! Іди до нас, забирай гроші! Я йду з однією піснею на 50 тисяч, впевнений. Та емоція крута, енергетика дуже крута, спокійна, така вільна. Я щойно зрозуміла, що як приємно роздавати людям гроші. Хочеться, щоб і от всім людям, жителям нашої країни, роздавались гроші. Я не знаю, і як. І ми цим займаємось. Хай просто отак роздаються всім гроші, щоб ми всі були багаті. Дякую, розсмішу коміка по-новому, це кайф.